Почитайте Пушкіна, Лермонтова уважно. Вони перебувають в військових походах, гвалтують неподібних на себе жінок. Бо ти дебіл, тебе твоя влада спорядила на війну окупувати іншу територію. Ти Вердексель знаєш? Я кажу, ну так, я знаю Вердексель. Петрович, забирайте, ви видно розумна людина, от вам треба. Ви, шановні російські військовослужбовці, ви, якщо ви загинете в СВО, ви автоматично потрапите в рай. Та ну, ви захоплено дивитеся на цих всіх героїв Пушкіна, Лермонтова, як вони страждають. Бажання доїбатися до українського народу, що він якийсь не такий. Ми, ну, не ідеальний народ, але ми офігенний народ.